Олексій, скажіть, будь ласка, з якими думками ви зустрічаєте 25-ту річницю Конституції України? Мені дуже сподобалося сьогодні під час виступу слова мого вчителя Букевича, який сказав, що ювілей Конституції – це для народу. А для влади це означає тільки одне – час звітувати. На жаль, влада не вважає непотрібним звітувати, і це не додає оптимізму, тому що владі нема з чим звітувати. Влада гвалтує і порушує Конституцію. На жаль, ми вимушені це констатувати. Друга позиція, що, знаєте, зараз до мене прийшла така думка, що, напевно, я зробив помилку, не змінивши дату святкування Дня Конституції, не переніс її з 28 червня на 5 квітня. Саме 5 квітня 1710 року гетьман України Пилип Орлік написав першу в Європі демократичну конституцію, яка засновує демократичну парламентську республіку, тоді, коли в Європі скрізь було лише монархія. І я думаю, що дуже важливо нести інформацію про Україну як одну із перших демократій в Європі. Бо козацтво обирало гетьмана, було пряме виборче право, бо, на жаль, Конституція проіснує, діяла недовго, буквально декілька років, але це дуже важливо, що ми були перші. Так само, як і поляки в травні 1791 року заснували свою конституцію, і зараз, нещодавно, ми бачили дуже активне святкування Дня Конституції на міжнародному рівні. І тут я твердо переконаний, що нам є чому повчитися і нам є які висновки треба зробити. Яка ваша відповідальність? Знаєте, як те, що перше приходить на згадку, там є декілька важливих статей. Стаття 2, де зазначається непорушність суверенітету, територіальної цілісності і незалежності нашої держави. Мені здається, окремі радники Володимира Зеленського її не читали, бо збираються через референдум руйнувати наш суверенітет, руйнувати нашу територіальну цілісність, причому вони самі можуть вибрати, з яких причин. Або з причин некомпетентності і дилетантства, або з причин неповаги до нашої держави. Були і суверенітети, були і кордони міжнародно визнані. І сьогодні це також звучало на урочистому засіданні. Або третя стаття, де говориться про людину, про її права, непорушні права. І саме одна із основних функцій Конституції – це захист прав і свободи громадян. Права і свободи. Але я не поділяю ні першої, ні другої точки зору як остаточної, бо Конституція – це не є, знаєте, шведський стол. Ти можеш підійти, от другу, третю статтю вибрати, а 106-ту, де обмежені права президента, не читати. Конституція тим цінна, що вона працює тільки як цілісний законодавчий базовий державницький організм, фундамент державницької України. І тому цінність Конституції полягає в тому, що там мають одночасно працювати всі статті, включно з тими, що були запроваджені під час моєї каденції. І найосновніше – це є те, що всі органи державної влади мають прикладати всіх зусиль для руху нашої країни, для інтеграції в Європейський Союз і Північно-Атлантичний Союз. Ви бачили цей стоячий протест пана Віктора Шишкіна і Степана Хмари в футболках з написом «Це вбиває Конституцію». Після засідання ми їх запитали, чи вважають вони, хто із президентів дотримався Конституції. Вони кажуть, що в принципі майже ніхто із президентів, включно з шостим і з п'ятим, як вони сказали, так само не дотримувалися Конституції. На вашу думку, чи ви дотримувались повноцінно, чи були все-таки якісь моменти? Ну, я віддаю належне таке, знаєте, революційні запалу пана Шишкіна, Степана Вікторовича і пана Вікторовича Хмари. Але я твердо наголошую, що для мене питання Конституції було ключовим і базовим базовим. От можу навести приклад. Повноваження президента регулюються однією статтею Конституції, 106. І в 106 статті виписане виключно повноваження. І те, що ми бачимо зараз, наприклад, коли у нас відосик із санкцій карманного РНБО заміняють суд, заміняють правоохоронні органи, заміняють парламент.
я думаю, що це руйнація української державності, а не просто узурпація влади. Бо в 107 статті Конституції абсолютно чітко написано, що Рада національної безпеки і оборони України є консультативним, контрольним і координаційним органом. Вона неконституційно, по Конституції не може видавати нічого того, що на сьогоднішній день намагається робити пан Зеленський. І уж тим більше не можна цього застосовувати до українських громадян. І якщо йому також було, ну, порада була потрібна, а як саме має діяти, якщо не відосиками і неконституційними санкціями, не вносити в Верховну Раду від монобільшості, мені здається, що це навіть брат першого віцеспікера, представника президента в Верховній Раді, такі юридичні новації, коли рішення РНБО не мають право оскаржуватись громадянами України через суд, які більше безглуздя можна було б взагалі придумати, демонструючи некомпетентність і прагнення узурпувати владу. І в такий спосіб, безумовно, що я можу наголосити, що ніякими вищими інтересами не можна виправдати порушення Конституції. Воно є категорично неприйнятним. Не думаю, що точно воно буде зупинено. Бо те, що ми мали почути зараз, нещодавно, з боку наших іноземних партнерів, на питання звернення пана Зеленського, чому не в ЄС, чому не в НАТО, він сказав, що тоді, коли верховенство права, коли захист конституційних прав і свобод громадян буде працювати в Берліні, в Мадриді, в Парижі, так само, як і в Шмелі, хазяті Чугуєві чи Мадриді, тоді ви зможете на це претендувати. Коли ви розчерком пера виводите із-під державних закупівель, контролю державних закупівель сотні і сотні мільярдів гривень, ви крадете. І це є корупція. І теж сьогодні, що прозвучало в залі Верховної Ради, що корупцію, це мені здається, Мороз сказав, що корупцію, якщо ви хочете подолати, вас не треба шукати ніде інше, шукайте в своєму оточенні. Ваше оточення і правоохоронні органи є джерелом, є локомотивом корупції і є єдиною позицією, через якою вона здійснюється. Мені здається, що президенту це слухати. Дякуємо.